Володимиру Михайловичу 95. У доброму гуморі та з усмішкою дідусь згадує себе молодого. Показує фотографію, на ній він уже після війни. Помічник сталевара. Молодой, он. Ні морщин, нету нічого. Але до цього 13 років віддав військовій службі. Згадує, на фронт пішов зовсім молодим, у 16. Був розвідником, дійшов до Угорщини. Після ранення вже війна кончилась. Коли війна кончилась, я був сержант. Володимира Михайловича на комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест» поважають, розповідає Сергій Андрійченко. Металурги щороку бувають у пенсіонера, бо піклуватися про ветеранів – добра традиція. И материальную помощь, и посильную помощь в приведении там хозяйства в какое-то соответствие. Если какие-то проблемы возникают, то Совет ветеранов комбината «Азовсталь» всегда стоит на страже интересов этих людей. Розвідником служив і Прохор Тимофійович, колишньому азовстальцю 101 рік. Чоловік погано бачить і майже не чує. За підтримку дякує дружині. Надія Петрівна поруч з ним понад 75 років. Чоловіком пишається. Каже, він завжди був сміливим та наполегливим. Всю життя віддали роботі, він трудився добре, його начальство вважали на роботі. Його держали, навіть говорять, не уходіть, Прохор Тимофійович. На комбінаті Прохор Тимофійович пропрацював понад 40 років. От нашого металургічного комбінату, від дирекції комбінату. Дякую вам большое. Щороку металурги підтримують ветеранів і грошима, і допомогою в побуті. Приходять у гості, проводять свята та оздоровлюють. За останні 5 років на допомогу ветеранам азовстальці виділили понад 6 мільйонів гривень. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».